Приїхали ми в парк. Коринка хоче побавитися на цьому новому майданчику. Що сталося? А, ти не бачиш нічого? Сміхота. Дивись, вона собі назад натягнула на голову. Нащо ти таке робиш, коли? Тобі що, сонечко світить в очки? Нащо ти робиш? Піднімай, то ж треба бачити, куди їдеш. Все, так ліпше. Випустили Карлінку побігати за пташечками, а вона побігла по цій поляні і побігла. Все. Навіть не дійшли ми до дитячого майданчику. Карлінка взяла нас за ручки і привела на дитячий майданчик. О, вже біжить. Народу сьогодні дуже багато, буде з ким побавити ситуацію. Карлінка грає у цей поламаний телефон. Що там? Є хтось? Аба! Аба! Хтось відповідає? Або дітка! Ніколи не знав, що дерево теж може бути атракціоном. Це трохи музикантка. Короліни шторм на морі. Тримається зі всіх сил. А щаслива яка? На, Каролінка, дивись, що тато назбирав. Каштанчики. Давай, а в кишеньку поклади. Один каштанчик, а в другу цю. Ой, загубила. І навіть не замітила. Все, мама віддала. Є два каштанчика. Все, тепер гойдайся. Так, після майданчику не тільки Кароліна грязна, бачу і Наталя, і я. Кароліна то взагалі чернезна. Кожного разу після цього майданчику джинси чорні. Ж якісь камінці познаходила. Сподобалося? Ідемо, будеш спати зараз. Їдемо в магазинчик, купимо тобі сочок, поп'єш. Бо ти вже змучилась, все, заснула. Поки Карлінка там спить в кімнаті в ліжечку, Наталя вирішила зайнятися корисною справою, дивіться. Перебирає одяг Карлінки. Там якийсь є і нарік, оце все літній нарік, там ще є щось, перебирає потім окремо осіннє. Тут лише якесь платтячко. Коротше, то все буде десь продавати. Чи віддавати, чи кидати. В загальному, дивіться, шапочки. Різні тапочки, то все літнє, все майже рожеве, є тільки якесь одне салатове. Так само тут все повністю рожеві, ті светерики, штанята. Штанята є навіть кольорові, і там ще є кепочка. Кепочка і теж штанішки. Такі от дві величезні сумки, якраз, що ми складали в пологовий, зайняли всі речі Каролінки від року до двох. Гарно. Анталій казав спакувати один величезний пакет, ну типу як сумку, і продати повністю всім комплектом. Чепчики чорні. Класні. Під оці є класне вбрання. Разом платтячко і кепочка. Ось платтячко. І ще точно така сама кепочка. Пов'язка впала. Спідниці. Не знаю. Це теж ми ні разу не одягали. Голубеньке. Дивися, як ангелик. Мені щось сподобалося ось ці от шкарпеточки.
Аж не віриться, що в неї такі ножки були, що вміщаються повністю на 4 пальчика і ці. Все, розсортували повністю весь стіл, весь одяг перебрали. Дивіться, що ж тут в нас є. 4 пари взуття, шапочки, потім йдуть тут якісь футболки, то йдуть бодіки, то шортики, то бодіки якісь закриті. Один купальник, тут все светри. Потім ми це все перерахуємо. Тут та платтячко, тут дуже багато всяких різних платтячок, які хочеш. Потім пов'язки, ціла купа, носочки, шапочки, штанят дуже багато на різний колір, який хочеш. Ось такий от весь стіл продає. Так шкода, навіть не віриться, що Україна то все майже переносила. За такий період, знаєш, за 2 роки. Ледве впхали у величезну сумку. Ого, тяжкий він. Кілограм, може з 5, якщо не більше. Давай покажемо книжку, яка малює світлом. Тут є ось така от картинка, як користуватися цією дошкою. Тут є трафарет, є така ручка. Ну покажи, як тою ручкою треба малювати. Там кнопочку нажати, світити такого в трафарет. Давай я потримаю. Давай, малюй. Давай покажемо, що вийшло. Давай. Оп! І там світиться. То треба світло виключити, як виключу, то буде дуже-дуже темно, нічого ніхто не побачить. Чи попробуємо, давай. Давай я виключу світло, зараз подивимося, як то буде. Яку ти хочеш букву? Вибери. Вибери Каролінку. О, букву К. Намалюй К букву. Сильно-сильно там малюй букву К. Клас! Получилася в нас буква К, але в нас за деякий час зникає. Помало починає зникати. Ще хочеш? На. Можеш малювати ще якісь цифри, буквочки. Сподобалось їй та забавка. Букву С тепер малює. Правильно. Кароліна Стахник. Молодець. Стакай. Стакай? Так. Стакай. Майже вгадала. Бачиш, шкарпетки теж забавка. Один в одну, другий в другу. Є? А в одну. А в другу що тоді покладеш? Нічого? Так. Угу. Давай, пробуй, чи ти взуєш, чи ні. Я би не взув, тому що там каштанчики. Двома ручками, двома. Як тебе вчили? Двома ручками, та. О, натягуй. Майже получу. А той. Другу шкарпеточку. Так. О, є. Тільки в одній. Каштани. Витягнути? Давай я витягну. Давай без каштанів вдягнеш, добре? Каролінка, ти не твою стороною вдягнула. Бачиш? Ті липучки згори. От майданчик суперовий, класний, 700-річчю. Єдине, от покриття, це ж кість кошмару. Оці от галька з піском і воно потім з пилюкою, все приноситься до хати. Зараз я покажу її одяг, який вона приносить після цього от майданчику. Залишили Каролінині джинси. Виглядають прямо таке враження, що Україна прийшла зі стройки. Та ж шапка вся в піску, рукави брудні. О, а коліна? І так кожного разу після того парку. Бо після інших вона якась частіше приходить.